Хмельницькому ваше вітання! Це наша столиця. За цю землю віддали життя найкращі патріоти України. І нам нема куди відступати. Будуть бігти вони до Москви на Ростов, до ганебних кутів, де знову будуть ховатись. Друзі, зараз знову піднімає голову бандитизм. Знову корупція паралізує чи шари влади? А чим займаються правоохоронці? Сотні слідчих, ДБР, СБУ, ГПУ і т.д. займаються фабрикацією ганебних фальшивих справ. І знову, як було при Янукові, знову продажні суди. І це наша провина, що ми їх не добили в 2014 році! Але я переконаний, що кожен зрадник повинен знайти свій вирок. І я пропоную, як ми в 2014 році зробили відкритий реєстр зрадників, сепаратистів і колаборантів, агентів Кремля. Так само зараз почати відкритий реєстр продажних слідчих, заляканих суддів, злочинців, які ганьбують нашу країну. І кожен, хто потрапить до цього реєстру, буде покараний, тому що це відповідальність наша перед нашими нащадками, щоб ніколи не відроджувалось продажне правосуддя, ніколи не відроджувалось зрада. Чому вони звинувачують українців? В тому, що в 2014 році вони стали пліч-о-пліч і виконали продажну російську погань і всіх зрадників. З нашого Києва відборонили 2/3 Донбасу, пройшли тим, кому все одно, тим, хто перелякано ховався в 2014 році і біг за кордон, які зараз підняли голову, скуповують телевізійні канали і розповідають, як нам жити. Ні, ми знаємо, де ваша місія, і ви будете там. Прийшов час, друзі, забувати чвари, забувати старі образи. І всім патріотам, всім відповідальним українцям єднатись, щоб нагадати всьому світу: Україна – велика, свободна і незалежна держава. І в Україні панують не слуги продажі, а український народ. Слава Україні! Слава!